Чого сумний такий? Додому вже хочеш? А дівчатка де? Додому пішли. Юляна і Варвара лишились. Допомагають бабусім курей піймати. Може, приєднаєшся? Нам твоя допомога не завадить. До мене має дівчатка приїхати. Дзвонили. З міста? Вони синаш. Все, я двох спіймала, а далі їх самі ловить. Мені вже ноги боляться за ними бігати. Макс, Віка, а ви що трусилися? Ми їх маємо по полях, по лісах бігати шукати. А ви ось сидять. Варвара, ти це бачила? А це до мене. Привіт! Як тільки дізналася, що ти приїхав, вирішила тебе провідати. Ти ж тут на все літо. Це хто? Його дівчина? Не знаю. Мені нічого про себе ж те життя не розказує. Марійку ти вже бачив. А це Артем. Привіт! Класно у вас тут в селі. Я б тут жив. А Аня казала, у вас собачка є. Так, Роксі, проходьте, не стояти ж біля дому. Якщо чесно, я в шоці від почутого. Макс завжди розповідав, як класно у селі, яка бабця крута. Я б теж улітку хотів би жити у селі. Та ні, в селі класно, я ж нічого не кажу. Дівчатка, зніміться на телефон. Макс сказав, що у селі класно. Так, давайте щось пограємо, чи ми туди весь день будемо сидіти? А давайте... Шланг не заберем. Дівчата, вам що, сумно живеться? Пригод не вистачає? Може, їй сумно? Кому сумно? Ти про що? Самотня жінка. Позбавлена уваги. Може, їй просить привозити чоловіка? Точно! Чому ми самі не здогадались? Дівчата, ви зараз серйозно? Ви що, не хочете собі дідуся? Я б з ним на рибалку ходив, в ліс по гриби. Може ви зупинитесь? Який дідусь? Що значить самотнє? Макс, ну з іншого ж боку. Дівчата праві. Ваша бабця зразу спомняється і відношення до вас змінить. А де шукати того дідуся? А якщо він їй не сподобається? Я тоді відразу додому поїду. Я пропоную зовсім не морочити голову. Який перший попадеться на очі, того й берем. В тебе є сітка? Це якщо риба велика спіймається. Думаю, знайдемо. Ну так що, пішли на пошуки? Ми підемо погуляємо, ненадовго. А хто у дівця допомогти? Не я. Не я. Не я. Побігли! А у ріці плава усяка зараза, ми колись піймали навіть вортолаза. І царівну жабу, і ляща та сома, наливайте куме, бо піду додому. Ми рибалки маємо довгі руки, ловим тільки трьохметрову щуку. І найбільші карасі у світі, ми з кумами рибалки маститі. Їздимо разом у будь-яку погоду, на рибалку просто на природу. Через те ми як завжди у формі, усі піски ми маємо у нормі. А у річці плава усяка зараза, ми колись спіймали навіть водолаза. І царівну жабу, і ляща та й сома, наливайте куме, бо піду додому. А він не заходить для вашої бабці? Вона його відкормить. Віка, тобі не здається, що він занадто молодий, як для дідуся? Зате він їй точно сподобається. А раптом його вже є? Бабусі, не хвилюйся, ми опозичимося на пару днів.
ми тоді пішли, все одно немає іншого вибору. Ми ні в якому разі не хочемо вас образити. І як ви в такому вигляді? Його хочете на бабці вести. Він же переляканий. А ти не був би переляканий? Не кричіть, ми не грабіжники. В нас є до вас цілова пропозиція. Яка ще пропозиція? Ми хочемо познайомити вас з однією красоткою. А я ще можу відмовитись? Ви ще навіть не дослухали пропозицію, а вже відмовляєтесь. У мене взагалі-то там риба клює. Ми вам таку рибку приготували, що все життя будете дякувати. Не дуже схоже на рибалок. Але пропозиція цікава. 400 квадратних метрів. 2 поверхи. Шикарний город. Навіть трактор є. Трактор є? Ну так що, влаштуємо побачення. А може я це... Піду перетягнуся додому. Щось він якийсь підозрілий. Та добре, добре, піду я на ваше побачення. Але що мені від цього? Це ж ваша пропозиція. А ви в лікарні давно були? Тримай моє вухо нормально, щоб повірила. Коли відкриє, говори голосно. А ви знаєте, ваші діти... А що це було? На другий раз має спрацювати. А ви знаєте, що ваші діти наробили? Навіть не здогадуюсь. Максим пішов на озеро і ледве не втопився, а дядько Василь його врятував. Так, і відпусти моє вухо! Врятував, значить? Так, врятував. Ну, заходь, рятівник. Пригощу тебе чимось. Ви такий сім приготували? Я відчуваю себе як на побаченні. Я хочу підняти цей келих за рятівника. Вікуся, Максимко, підійдіть сюди, будь ласка. Як вам мої бешкетники? Вони мені відразу сподобались. А як я їх люблю, я вам навіть передати не можу. Ми теж тебе любимо. А ти нам обіцяла на тракторі покатати. У вас є трактор? Йдемо, і вас покатаю. Ми зустрілися з тобою біля бочки з квасом. Ти була у жовтому пальті. Я купив тобі 2 пиріжочки з м'ясом. Ми їх бистро жерли у кіні. Наташа! Наташа!
Наташа! Наташа! Ну, я вже, мабуть, піду. Ніч не за горами. Але завтра я обіцяю повернутися. З квітами? Ну, а як же без них? Давайте я вас хоч трішки проведу. Вечір на дворі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Дякую вам, дівчата. Я ще ніколи не бачила її такою щасливою. Це ж ця Марійка. А що я? Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю. Слухай, ба, тут така справа. Нам треба тобі в чомусь зізнатись. Ти не плавав, а Василь тебе не рятував. А як ви здогадалися? А ви сухі прийшли з озера. Я відразу все зрозуміла. А чому тоді... Грала вашу гру? А якщо ви відразу все зрозуміли? А може я і не така погана, як ви собі уявляєте? Бабуся, ти у нас така класна!